Так, як ремонтували дороги у Миколаєві цього року, не робили, мабуть, ніколи. Міська влада намагається відходити від ямкового ремонту, віддаючи перевагу капітальному ремонту дорожніх артерій і будівництву, по суті, нових доріг. На думку міського голови Олександра Сенкевича, використання грошей платників податків таким ось чином більш ефективне і дозволяє заощаджити значні кошти. Усі роботи з ремонту дорожнього полотна мають гарантійні терміни. Поточний ремонт 1 рік, на капітальний 3 роки. Впроваджена низка дій, спрямованих на збереження цілісності відремонтованого дорожнього полотна. Міські служби упорядковують та чистять зливоприймачі. На намиві будують нову систему стоків. Робота кипить. Більш того, знайдено незвичне рішення з використання відфрезерованого асфальту, так званої крихти. Цей спосіб активно використовують мешканці мікрорайону Широка Балка. Ситуація, яка склалась навколо доріг приватного сектору, зріла не одне десятиріччя. Грунтові дороги, відсутність централізованої системи зливових стоків, чимала загальна площа і хронічна нестача фінансування – все це вкупі призвело до того, що дороги в такому жахливому стані. Це можна устранити з допомогою бушної асфальтової крошки. Це відфрезерований з великих магістральних вулиць асфальт. Він знімається грейдером, який проходить перед укладкою асфальту і укладається на підготовлену дорогу, після чого трамбується спецтехнікою. Все. Найскладніше було в межах чинного законодавства організувати злагоджену роботу структур, котрі цю крихту знімають та зберігають, і підрядників, котрі спроможні надати відповідну спецтехніку. Усі необхідні дозволи з боку міської влади були отримані. З августа цього місяця городська власть видала постановлення 730, в якому разрешила местным администрациям по запросу от себя или же от местных жителей выделять бесплатно, безкоштовно, в дар эту асфальтовую крошку. Економічна складова такого вирішення проблеми мінімальна, адже матеріал, асфальтна крихта, надається безкоштовно. Завдяки потугам небайдужих городян до справи підключили спецтехніку підрядників. Залишається організувати населення мікрорайону для підготовки дороги. Мы провели собрание по тем улицам, где предварительно спланировали и договорились, что нужно будет укладывать эту крошку. Вот, провели собрание с жителями. Жители откликнулись на наше предложение и приняли активное участие. Мы можем даже наблюдать сейчас, за нами работает техника. Они организовали эту работу техники, сами принимают активное участие. Вот. Наше дело было всего лишь организовать доставку крошки. И теперь жители Широкой Балки могут свободно ездить автомобилями, девушки могут ходить на каблуках, и мамы с колясочками могут ездить в местное отделение поликлиники. Это, собственно, и была наша основная задача – провести дорогу поликлиники со стороны Широкой Балки. Отже, перший позитивний досвід є. Більш того, активістами Широкої Балки розроблен план благоустрою доріг на наступний рік. А головне, що асфальтної крихти на складі чимало, вистачить усім. Залишається взяти цю ініціативу на озброєння тим, хто живе у приватному секторі нашого міста.